На цих відеокадрах – сходи першого під'їзду будинку по вулиці Квітневій, 52. Сьогодні зранку – після зливи, яка тривала протягом ночі. Тетяна Ткаленко мешкає на 9-му, передостанньому поверсі. Говорить, керуюча компанія нічого не робить, аби не протікав дах. А в її тамбурі вода зі стелі крапає на лампу. Тече потолок, капає. Тече стеля, крапає. Підсували відрами, постійно витирали. Все затікало. У дитячі все тут тече. Зараз підсохло, а так пліснява. Мешканка квартири на 10-му поверсі Яна говорить, неодноразово звертались до керуючої компанії «Місто для людей», та на ремонт все ще чекають. У помешканні мокрі стіни і стеля в різних кімнатах. Тече криша, відклеїлися. Тече дах, відклеїлися шпалери, постійно тут все затікає. Як не боролися. «Місто для людей» телефонували, запрошували, ніхто ніяк не реагує. Чекайте на бригаду. Досі чекаємо. Така ж ситуація в інших квартирах на 10-му поверсі. Стіни та стеля у під'їзді мокрі. Три тижні тому мешканці під'їзду зробили тут ремонт власними силами та за свої гроші. Заявки на ремонт даху до керуючої компанії «Місто для людей» направляли власники різних квартир. Втім, відремонтували покрівлю тільки над однією, говорить Ксенія Чепеженко. Мені перезвонювала, не знаю, хто, не представляла жінка. Мені перетелефонувала жінка з «Міста для людей», не представилась. Вона запитала, чому ви залишаєте заявку на ремонт даху, якщо ви мешкаєте у 18-й квартирі. Я кажу, і що, ви хочете сказати, що я мешкаю на 5-му поверсі, то для мене це не наскільки важливо? Вона сказала, так. Як вас стосується дах, ви на 5-му, у вас не може крапати. Я пояснила, що ми займалися ремонтом, все робили своїми силами. Нам просто шкода своїх сил. Я так само користуюсь коридором, де не встигає просихати. Буде грибок, пліснява, якою дихатимуть наші діти. Капітальний ремонт покрівлі можливий з власних грошей мешканців будинку, говорить директорка керуючої компанії Наталя Тимофєєва. До поточного ремонту приступили б ще в травні, втім заважають дощі. Поточні ремонти виконуються з накопичувальної статті, а заборгованість мешканців будинку перед керуючою компанією складає 62 тисячі. Прощення поступило від жильців 39. Звернення надійшло від мешканців 39-ї квартири 21 квітня 2021 року. Від 18-ї квартири надійшло 14 червня. Про проблему ми дізнались 23 квітня. Не виконали через те, що погодні умови в травні на сьогодні, як відомо, у нас випадає річна, мабуть, норма опадів. Немає такої можливості, так як покрівля у них м'яка грубіроїдна. Поточний ремонт виконати обіцяють, щойно висохне покрівля. На сторінці у Facebook контакт-центр при Миколаївській міській раді протягом дня миколаївці також публікували відео своїх під'їздів після зливи. Будинки, у яких затопило під'їзди, обслуговують різні керуючі компанії. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.